Я вітаю вас в ефірі телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І розпочинаємо наш випуск з анонсу «Подій дня». Учасники місцевого Євромайдану вшанували пам'ять розстріляних мітингувальників під час Революції Гідності. 5 місяців поневірянь, голоду та знущань. 20-річний житель Вознесенська повернувся додому із рабства. Миколаївський спортсмен спробував встановити світовий рекорд із розбивання льодових брил. У другу річницю розстрілу активістів Майдану на вулиці Інститутській президент України Петро Порошенко разом із дружиною Мариною вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Президентське подружжя встановило лампадки до пам'ятного хреста на алеї Героїв Небесної Сотні на місці загибелі відважних українців. Цього ж дня глава держави з дружиною та рідними і близькими Героїв Небесної Сотні взяв участь у панахиді за загиблими активістами. Служба відбулася в Михайлівському Золотоверхому соборі, який під час Революції Гідності був прихистком для багатьох учасників протестів. Службу правив предстоятель Української православної церкви, патріарх Київський всієї Руси України Філарет. По завершенні панахиди глава держави та пані Марина встановили в храмі поминання. Лампадки, а інші учасники заходу запалили свічки. Президент подякував родинам Героїв Небесної Сотні за співпрацю у розслідуванні злочинів проти активістів Революції Гідності. Глава держави зазначив, що в роботі слідчих є недоліки, однак за останні місяці було багато зроблено. Ми розпочинаємо процедуру суду, докази зібрані. І обвинувачувальний вирок має бути прийнятий. Бо не лише командири «Беркута», командири внутрішніх військ, міліції мають нести за це відповідальність, а той злочинець, який організував і надав, і видав наказ. Петро Порошенко повідомив, що Служба безпеки внаслідок тривалої операції виявила зброю, з якою вбивали активістів Революції Гідності. А ми це робимо для того, щоб ніколи більше в Україні проти власного народу силовики не підняли зброю. Щоб це було потужне щеплення. Щоб Україна не завжди залишилася демократичною державою. Президент також зазначив, що за його поданням Верховна Рада має прийняти спеціальний закон про заочне правосуддя. Нині його можна розпочати лише проти осіб, які оголошені в міжнародний розшук Інтерполом. Петро Порошенко також додав, що під його особливою увагою є покарання суддів, які виносили незаконні вироки проти автомайданівців і сприяли катуванню героїв, які затримувались міліцією. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві на Інгульському узвозі зібрались учасники місцевого Євромайдану. Як і два роки тому, на цьому місці стояли представники кількох політичних сил, об'єднаних спільною ідеєю. Інгульський узвіз тоді на 92 дні перетворився на велику трибуну опозиції. Тут почали збиратись невдоволені режимом Януковича. Миколаївцям намагалися роз'яснити, євромайданівці в Києві і тут – не політичні злодії. Вони не розхитують державний лад, а лише намагаються відстояти право на власну думку, а згодом і незалежність. Думаю, що дуже позитивний такий сигнал для нашого міста, що все-таки громадськість постійно збиралася. І я тут завжди наголошую, що до трагічних подій ми переживали дійсно якийсь і духовний підйом. Емоційний сплеск, відчуття, що сам можеш змінити життя в країні, як розповідають активісти Євромайдану, стали незабутніми спогадами. Це одні з лучших днів моєї життя. Та атмосфера, яка на Майдані царила, в Києві і у нас, це ні з чим не порівнює. Лютий запам'ятався євромайданівцям страшними штурмами. Мирне протистояння закінчилось. Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков 20 лютого 2014 року повернувся з Києва до Миколаєва. Того дня його розбудив телефонний дзвінок. 20 числа 2014 року я вернулся из города Киева в 6 утра, а в 10 утра разговаривал уже с своими друзьями, которые находились на Майдане и искали меня. Когда я связался с ними, они сказали: «Ты жив?» Я говорю: «Да, я жив в Николаеве». Мне говорят: «Возле нас падают люди».
Ті, хто вижив у лютому 2014-го, пам'ятатимуть ці дні все життя. Петра Брилинського було нагороджено орденом за мужність. Він на собі відчув кійки беркутівців і що таке втрачати побратимів. Після мітингу учасники Миколаївського Євромайдану рушили маршрутом, яким ходили і 2 роки тому – вулицею Радянською до Європейського скверу. Там, біля пам'ятника Героям Небесної Сотні, відслужили панахиду за загиблими на Майдані Незалежності. Покладено квіти на знак глибокої пошани. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. А в обласній дитячій бібліотеці імені Лягіна спільно з козацькою громадою було проведено патріотичний урок «Україна починається з тебе». Він також був присвячений річниці розстрілів на Майдані Незалежності. Зустріч провели у форматі живої книги. Учні гімназії номер 2 гортали її сторінки, в ролі яких виступили учасники лютневих подій 2014 року. Розповідали, як гуртувались на Майдані люди, як змінили їхню свідомість перші штурми, коли стало зрозуміло, що мирного протистояння більше не буде. Тоді і був переломний момент, в принципі, в самому Майдані. Майдан перестав бути скачучим і п'ючим чай, поючим пісні, а стал добиваться своего. Мое видение, мы не памятники должны ставить, хотя и это тоже правильно, а мы должны почтить их память реформами. А ще на прикладі Героїв Небесної Сотні потрібно виховувати молоде покоління. Дітей, учасників зустрічі, розповіді свідків тих буремних подій зацікавили найбільше. Вони довго не відпускали майданівців. Миколаївська рада отаманів, яка виступила співорганізатором уроку, за мету мала саме патріотичне виховання молоді. Козацька громада, яка постійно займається вихованням молоді, розробила в цьому преддвір'ї 14 лютого таку програму, як передача зустріч з учасниками Майдану, з учасниками АТО. Основним напрямком цієї зустрічі – це самоорганізація нашого народу. Майдан під час Революції Гідності став гарним прикладом такої самоорганізації. Всі учасники зустрічі згадували про підтримку один одного. Те, що, може, вперше відчули, що Україна єдина, а не поділяється на регіони. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Повернення додому після 5 місяців поневірянь. Поліція Вознесенська розслідує справу викрадення 20-річного місцевого жителя. Хлопця-інваліда дитинства викрали прямо на залізничному вокзалі серед білого дня і змушували працювати в полі як безправного раба. Попри фізичні вади, Сергій не бажав бути обозою для родини і шукав роботу. В рідному Вознесенську для нього нічого підходящого не знайшлось, тож поїхав до Одеси. Там і сталося викрадення. 2 невідомих приспали хлопця з надійною речовиною і відвезли до села, де змушували працювати на чужих сільськогосподарських угіддях. Як би я працював на полі, мене били, іздівалися. А потім куди-то увезли. В Російську Федерацію. В чужій країні у хлопці відібрали мобільні документи та примушували жеребкувати. Коли намагався втекти, ловили й били. Годували раз на добу хлібом та чаєм. Під час чергової спроби Сергій втік на річковий вокзал і звернувся по допомогу до місцевого водія, якому й розповів про свої поневіряння. Він мене забрав до себе в офіс. Це було около 3 години ночі. Потом в офисе он, на магазин заехали по дороге. Потом он меня накормил, напоил, переодел, помыл. Мы нашли мать через интернет и сестру. Повернути Сергія додому вдалося завдяки спільним зусиллям родичів та волонтерів. Сестра потерпілого розповідає, що на горі родини намагались заробити шахраї. Двічі зв'язувались з Альоною і вимагали гроші за начебто достовірну інформацію про місце перебування Сергія. Жінка також обурена байдужістю людей, адже не вірить, що під час викрадення на людному вокзалі не знайшлося жодного свідка. Не може бути, що на вокзалі нікого взагалі не було, що ніхто не бачив. Все одно хтось, люди їдуть, десь спішать. І правда, то, що ніхто не відреагував, просто, не знаю, неужели ніхто не представляє, що це мог бути їх дитина, допустим, або родственник, навіть муж, брат. Зараз правоохоронці опитують свідків та потерпілих. Зібрані матеріали передадуть до поліції Одеської області. Дані дії поки не встановлених ліц
попадает под признаки статьи 149, это торговля людьми. Принято заявление, заявление зарегистрировано в журнал единого учета. В настоящий момент проводятся оперативно-розыскные мероприятия и следственные мероприятия по установлению лиц. В разі, якщо викрадачів Сергія затримують, їм загрожує ув'язнення строком на 5 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Нахабна крадіжка в торговельному центрі. В Корабельному районі жінка забрала телефон продавчині з особистої шухляди, доки ніхто не бачив. Подія трапилася у торговельному центрі «Мойдома». У меблеве відділення зайшла жінка, наче для того, щоб роздивитися товар. Однак, коли 24-річна продавчиня відійшла до інших відвідувачів, крадійка забрала із шухляди iPhone 6. За фактом крадіжки відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці розрахували фото злочинниці та направили до всіх відділень поліції області. Проте просять про допомогу усіх, хто знайомий із жінкою, на фото. Інформацію можна надати за телефонами, які ви бачите на екранах, або звернутися до корабельного відділення поліції за адресою вулиця Янтарна, 64. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У цю неділю, 21 лютого, завершується термін голосування на сайті міськради за перейменування вулиць у рамках закону про декомунізацію. Статистика свідчить, що миколаївці не надто активно брали в цьому участь. Тим часом деякі громадські організації продовжують здійснювати демонтаж символів радянської епохи самотужки. Активісти правого сектору демонтували пам'ятник Леніну у Врадіївці. У відповідному відеоролику, котрий вони виклали на YouTube, говориться, що демонтаж монумента відбувся у рамках виконання закону про декомунізацію в Україні. Ще два дні тому постамент з вождем світового пролетаріату стояв поруч з будівлею райдержадміністрації. Варто відзначити, що члени правого сектору демонтували пам'ятник обережно. Його зняли з постамента за допомогою будівельного крана. Обережно поклали на спеціальний тягач і відвезли у невідомому напрямку. Нечисленими свідками події стали місцеві жителі, які не виявляли жодного супротиву або заперечень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Підсумки опалювального сезону на Миколаївщині та реформування галузі житлово-комунального господарства стали основною темою брифінгу начальника управління житлово-комунального господарства Миколаївської облдержадміністрації Євгена Гладкова та виконуючого обов'язки директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Андрія Палько. Тож, з якими показниками завершився 2015-й і чого варто очікувати від майбутнього року? Дивимось далі. Попри складнощі минулого 2015-го, галузь житлово-комунального господарства регіону до опалювального сезону підготуватись встигла, підсумував Євген Гладков. З весни до листопада тривав період планових перевірок систем і відновлювально-ремонтних робіт. Звичайно, економічною його складовою були кошти абонентів. Ми вперше перешагнули по області, включая жилищно-комунальні класичні услуги, тепло, вода, водоотведення, вивоз твердих бытових відходів, так вместе з газоснабженням електроенергії перешагнули мільярдний рубеж по начисленням, по реалізації жилищно-комунальних услуг. Моніторинг розрахунків споживачів послуг здійснювався щоквартально та щомісячно. Рівень склав 106,4%. При цьому по Україні аналогічний показник не дотягував і 100. Досягнути такого результату допомогла діюча програма субсидування населення. А вже з 1 липня 2016-го на українців очікує новий виток реформування. З того моменту кардинально зміняться підходи до суб'єктів господарювання, які будуть спеціалізуватись на отриманні житлового фонду. Класичного поняття ЖЕК законодавець вже не заклав. Населенню запропоновано рухатись шляхом цивілізованих європейських країн. Наразі йдеться про створення керуючих компаній та об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Практично у нас вже 50% жилья. Уже все равно находится за пределами сферы деятельности классической жилищно-эксплуатационной организации. Оскільки у більшості випадків мешканці будуть не в змозі взяти на себе такий тягар через застарілість основних фондів, передбачається допомога міської влади та держави. Государство на себе вже взяло цю задачу.
помочь ОСББ, и если вы взяли 10 тысяч гривен ОСББ, 4 тысячи гривен вам будут компенсированы со стороны государства. Діючою програмою передбачено два варіанти – капітальний ремонт з оформленням договору підряду або перерахунок цільових коштів об'єднанню для придбання матеріалів. Додатково Андрій Палько нагадав про часткову компенсацію кредитів за рахунок коштів державного бюджету та залучення іноземних фінансових потоків через участь органів самоорганізації населення у грантових програмах. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Обмін досвідом, практика за кордоном, створення спільних спортивних ліг, проведення благодійних заходів – все це та багато іншого увійшло до меморандуму про співпрацю молодіжних організацій морських портів України, Одеської та Миколаївської областей. Сьогодні угоду підписали в актовій залі адміністрації спеціалізованого порту «Октябрьськ». Цього ж дня відбувся і перший форум молодіжних організацій морських портів України. Він має стати відправною точкою для подальшої співпраці. Розпочали із знайомства та розробки першочергових завдань новоствореного об'єднання. Це кар'єрний рост молоді. Это проведення различных всесторонніх мероприятий, які будуть направлені починаючи від професіональних качеств, соціальних. Точно так же научно-творческих, благотворительного направления. Участь у форумі брали й представники державного підприємства «Адміністрація морських портів України». Молодь очікує на підтримку у своїх починаннях від більш досвідчених колег. Ми наші основні фонди. Ми в те, що сьогодні ми повинні вкладати гроші. Тому що тут сьогодні, зараз, знаходяться будучі начальники портів, будучі замміністри, будучі міністри. Поэтому ви то саме головне, чим ми з вами повинні сьогодні займатися. На нове громадське об'єднання в майбутньому покладають великі сподівання. В першу очередь призываю вас бути відповідальними, відповідальними в своїй діяльності. Приємно, що є такі, як ви, які сьогодні не є байдужими до розвитку цієї області, до обміну досвіду і до того, що той меседж, який завжди кажуть, що молодь – це наше майбутнє, це майбутнє України, він сьогодні підтверджується реальністю, що дійсно ви всі ті, на кого ми сьогодні полагаємось. Першим спільним заходом незабаром стане серія екскурсій портами та морегосподарськими підприємствами нашої області для представників Одещини. План заходів вже готовий. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок. Сьогодні в Миколаєві намагалися встановити світовий рекорд із розбивання льодових брил голими руками. Події приурочили до проведення відкритого чемпіонату області серед юніорів та дорослих. Чи вдалося сенсею Дмитру Ніколаєву зламати одразу 14 крижаних блоків? Дивіться далі. Попередній рекорд із розбивання брил встановили ще у 2001 році. Тоді до книги рекордів Гіннеса внесли результат 12 зруйнованих одним ударом блоків. Дмитро протягом року тренувався бити одночасно 14. Стверджує, все вдавалося. Проте під час реєстрації рекорду результат не підтвердив. Треба було трохи більше сконцентруватися при нанесенні удара. Трохи не розрахував. Немножко, скоріше всього, вже не вложився, так як положено. Дмитро невдачі не засмучується. Чоловік переконаний, що вже наступного разу все вдасться. А цю спробу Дмитро присвятив підростаючим спортсменам. Як нагадування про те, що саме вдосконалюватись потрібно весь час. Я завжди кажу, що спорт, культура у нас фінансується по остаточному принципу. Але внимание нужно уделять їм обязательно, тому що, щоб не мати завтра проблем з преступністю, треба сьогодні займатися молодежою, спортом. Сьогодні на Миколаївщині кіокушин карате займається більш ніж 500 спортсменів різного віку. У чемпіонаті ж області брали участь 200 кращих. Ці змагання стаються більш популярними, займаються дітей все більше і більше. Ну і те, що вони відбуваються у нас в найкращому комплексі в області, це вже свідчить про те, що змагання проводяться на високому рівні. За результатами цих змагань 10 кращих миколаївських спортсменів відправляться до Києва на чемпіонат України, а перемога там стане квитком до збірної України із кіокушин карате. Денис Іванов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся із вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного настрою та вдалого завершення дня.